Через ожеледицю Державтоінспекція Тернопільської області наполегливо просить водіїв дотримуватись правил дорожнього руху і зважати на слизьку дорогу. Сьогодні вранці через ожеледицю обмежили рух на дорогах Тернопільщини. На даний момент рух транспортно відновлено, але хотілося б застерегти водіїв під час руху транспортним засобом, також під час руху пішоходам, бути максимально уважними, тому що під вечір температура знижується, може утворитися на тротуарах і автодорогах ожеледиться, тому під час керування транспортним засобом не вибирати безпечну швидкість руху, не здійснювати різкого гальмування, враховувати дорожню обстановку для того, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод. Пильними варто бути і пішоходам, каже Василь Барановський. Тернополяни ж від ожеледиці рятуються по-різному. Бачите, як ледве йду, але добрі такі молоді дівчатка, як вже не можу перейти, будь ласка, кажу, переведіть мене. І дай їм, Боже, здоров'я, переводять. Стараюся помаленьку ходити. Швидко не ходити, хоч я привикла швидко ходити, але я стараюся ходити помаленьку. І все, і так бережуся, а який вихід? Та плитка, вона дуже, дуже добра і дуже цей, ну, але як слизько, то всюди слизько. І на такій дорозі слизько, і на плитці слизько. Взуття відповідне брати, щоб молоді не звертають увагу, а старші то вже знають. Маю там такі, сьогодні не розрахувала, думала, що так слизько. От. А так маю такі старі чоботи, що вони надійні. От. Колись в моє дитинство то люди надівали панчохи старі на калоші, знаєте, от, щоб не сунутися. Якщо відчули, що падаєте, спробуйте швидко присісти. Це допоможе уникнути падіння. Якщо ж ви все-таки падаєте, постарайтеся згрупувати, напружити м'язи і під час падіння падати на бік, захищаючи руками обличчя і голову. Під час падіння на бік постарайтеся відкотитися, що зменшить силу удару і допоможе зменшити травмування. Якщо ж все-таки ви впали і відчуваєте біль в будь-якій ділянці тіла, припухлість, обмеження рухомості, обов'язково зверніться до місцевого травмпункту. Рятувальники закликають тернополян бути пильними і не ігнорувати правил безпечної поведінки при ожеледиці. Людям похилого віку радять не виходити на вулицю, а вагітних просять пам'ятати – прогулянки в ожеледицю без супроводжень небезпечні для здоров'я.